черга. Староста села розподіляє людей по різних локаціях, на кожній з яких селяни отримують певний вид будівельних матеріалів. Так розсипом видають цвяхи. До цього будівельного набору входить комплект рейок 20-ка, комплект рейок 40-ка, шурупчики і гвозді, монтажна піна, брезенти, лист USB, який людям так потрібно, трошки гвозді і скотч. Дійсно, підтримка вона начебто невелика, але для людей в селі, в якому немає жодного господарчого магазину, це дуже-дуже на сьогодні необхідно і актуально. Також до набору входить плівка по 8 метрів на будинок. В одні руки видають по 20 рейок двох типів. Брезент розміром 5 на 4 метри тощо. За таким набором приїхав Валерій. Розповідає про свій будинок та показує, що саме щойно отримав. Ну, по сравнению як з другими домами, то в наші ми легко так відділилися. Як є і сквозні дири прямо в цих потолках. Ну, забори, соответственно, ну, стекла, двері, це все. Ну, стараємося, як можемо, так і ремонтуємо. Ось лист один, USB такий, ось рейки. І ще ждемо такі рейки. Вантажівку повну рейок, на які чекав Валерій, селяни розвантажили за 15 хвилин. Одночасно тут рахують рейки, відміряють плівку, роздають монтажну піну, брезент. Свої ремонтні набори уносили поетапно руками, вантажили на мотоцикли з візками, в автомобільні причепи. На два вікна, на чотири шухвирини, і потім двері одні. Ну це от таке поки, слава Богу. Вікно на верху теж. Да, і вікно на коньки, на хаті, на криші. Людям, які не в змозі довести свій набір додому самотужки, допомагають сусіди. З серпня, коли благодійники почали привозити сюди ремонтні набори, їх роздано понад 300. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.